кожен із нас у такий непростий час має свій фронт. І артисти не є виключенням. Тому усі наші філармонійні концерти проходять у рамках проєкту «Територія музики спротиву». Музика Ігоря Шамо, текст Дмитра Луценка. «Осіннє золото». Yeah!
коли заснулися ні гори, якось не до сну мені. Чому, коли на небі світні зорі, Наталка Полтавка. Ой, ты вышел.
вишнею під черешнею, стоїв старий з молодою, як і з ягодою, стоїв старий з молодою, як і з ягодою, і просилася, і молилася, пустиш мене, старий діду, на вулицю поболять, пустиш мене, старий діду, на вулицю поболять. А я сам не піду і тебе не пущу, бо ти ж мене, старенько, та й покинеш на біду, бо ти ж мене, старенько, та й покинеш на біду, куплю тобі хатку і ще сіно жатку, і ставоки млинокі вишневенькі садок, і ставоки млинокі вишневенькі садок. Ані сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий дідуга, і зігнувся я дуга, а я молоденька, гуля ти раденька, а я молоденька. Мирослава Скорика, вірші Тараса Шевченка. Якби мені черевики. Наступного блоку нашої програми мені допоможе геніальний Тарас Григорович Шевченко. А якщо бути точнішими, то його щоденники, які, до речі, дуже багаті на музичні судження. Митець дуже часто звертався до віденських класиків. Ну і, звичайно ж, ідеалом для нього і ідеалом гармонії завжди для нього залишався Вольфганг Амадей Моцарт. Фрагмент із записів.
Я почув, як маленький оркестрик грає увертюру до опери Моцарта. Це така чудова музика, що мені здається, її не можна заграти недобре. Вона завжди звучить божественно. Виконання Моцарта, звичайно ж, нашими артистами, безумовно, прекрасне. І ми, дорога публіко, вирішили ним вас почастувати. Вольфганг Амадей Моцарт, дует Церліни та Дон Жуана з опери «Дон Жуан». На прем'єрі опери переповнений Бургтеатр аплодував окремим номерам, змушуючи артистів повторювати їх по кілька разів. І більше ніж через 200 років опера не втратила своєї актуальності та свіжості і є прикрасою усіх європейських театрів. У виконанні наших артистів ми почуємо зараз два дуети головних героїв цієї опери. Дует Сюзанни і Фігаро та дует Сюзанни і графа з опери «Весілля Фігаро». Насолоджуємося. Музика.
Come again, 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 come again
Занепад і вершина слави. Один в ній знайде тільки пустоту, відчує тільки тугу безпорадну, а інший любить осень золоту, немов красуню королівну владну. Для декого вона стара вдова, засмучена в сльозах, в глибокім горі. А для когось вона зовсім нова, як наречена в золотім уборі. В ній дехто бачить тихий сум зневір і каяття за марну насолоду, а інший бачить літа плідний твір, багатий дослід, щедру нагороду. І видно, різними здаються їй також і люди. Тож в осінню пору одні знайдуть неспокій, буревій, а другі – рівновагу яснозору. У осені багато є облич, в залежності від вашої уяви. В ній все – і смуток, і тривожний клич, і плідне щастя, і вершина слави. Смуток у мене
композиторів-мелодистів ХХ століття. Він увійшов в історію вітчизняної музичної культури як один із самобутніх і активних її творців. А його твори і до сьогодні користуються великою популярністю і любов'ю як серед слухачів, так і серед виконавців. Українська народна пісня в обробці Анатолія Косанатольського «Чотири воли пасує». Чому ти
композиція, яку ми почуємо, має назву «Тихо над річкою». І майже всі завжди думають, що це українська народна пісня. Проте ця композиція має своїх авторів. Поет Спиридон Черкасенко та композитор Теодор Батюк. Глибина почуттів розкрита просто довершеною музикою і прекрасним текстом, вони стали неймовірно співзвучні українському мелосу, тому твір був настільки широко відомий і набув статус української народної. Пісня, до речі, має дуже багато обробок, але найвідоміша із них в обробці Григорія Вірьовки, яка сьогодні звучить у виконанні нашого неперевершеного дуету. Музика Теодора Батюка, вірші Спиридона Черкасенка, обробка Григорія Вірьовки «Тихо над річкою». Осіння золотава пора знову навіює нам поетичні рядки. На срібних струнах бабиного літа осіння тиха музика заграла. Уся земля росою вранці вмита свою одвічну пісню заспівала. Ключі пташині в небо піднялись. Є нотний стан, лиш ноти записати. Мелодії над світом розлилися. Світ незбагненний, дивовижна казка. Тут стільки щастя, музики і дива. Від сонечка струмує ніжна ласка.
Я йду по осені цій жовтій, щаслива. А музика осіння тихо лється, і будуть струни серденька. Лунає, то сумно зазвучить, то засміється, і душу знову в юність повертає. Thank you.
цього вечора заслужена артистка України Наталія Лановенко. Браво! Соліст філармонії Йосиф Машталяр. Браво! Неперевершений концертмейстер Марія Олександрова. Браво!